Визначили співфіналісти Кубку Рівненської області з футболу. До одноосібного фаворита Оржівського ОДЕКа, який на цю стадію прийшов автоматично через відмову суперника ФК «Садове» приїхати на гру, приєдналась Калина з Бугрина. Вона у Здолбунові мінімально обіграла «Локомотив» 1-0. Та ще дві друголігові команди. ФК «Зарічне» сенсаційно вибив з розіграшу Березнівський «Случ», який грає у вищому обласному дивізіоні. А четвертим учасником півфіналу став головний порушник спокою рівненського футболу – ФК «Грем'яче». Команда з Острощини лише цьогоріч дебютує в обласних змаганнях і вже наробила там чимало галасу. В другій лізі вони мають 100% результат, всі перемоги у трьох зіграних матчах і перше місце турнірної таблиці. У Кубку області вони вже встигли вибити з розіграшу першоліговий Коливань і на цьому не планують зупинятися. Що найвище вийти і ціль, не знаю, хотілося б, якщо там долучиться ще там спонсори, там допомагати будуть, ми хотіли би якось щось би і на першу лігу, якщо вийдемо, і створити якусь свій дитячу юнацьку школу, хотілося б. У чвертьфіналі на Острощину приїхала «Енергія» з Володимирця. Обидва суперники грають в одній лізі, а враховуючи те, яку відстань подолали представники Поліського регіону, то очевидно, що їхали вони не для того, щоб відбути номер. Ну, я рахую, що команди рівні, просто стиль ігри один, другий, за рахунок тих дальніх передач, за рахунок супернападаючого, як я можу сказати, непомнячого Сергія, вони й виграли. Розгрому «Енергії» уникнути не вдалося. Якщо ще в першому таймі гра була більш-менш рівною і господарям вдалося лише одного разу втекти в результативну контратаку, то в другій половині матчу у ворота енергетиків залетіло ще два м'ячі. Спершу це був автогол, а потім Сергій Непомнящий, як і в першій половині матчу, втік від захисників та без проблем обіграв голкіпера. Ну, рахунок 3-0. Але по першому таймі не скажу, що ми мали б 3-0 виграти. Були як моменти біля наших воріт, так і біля їхніх воріт були. Команда непогана. Ми в першому таймі трошки якось, не знаю, якось несобрано вийшли, якісь такі неорганізовані. В другому таймі трохи перестроїлися, зробили заміни. І в другому таймі, я думаю, що в другий тайм це закономірний результат. Мали забивати більше, в них було менше моментів в другому таймі. Вже відбулося жеребкування півфінальних пар. Цей раунд складатиметься з двох ігор. 16 вересня «Грем'яче» прийматиме ОДЕК, а ФК «Зарічне» – Калину. 23 вересня відбудуться матчі відповіді в Оржеві та Бугрині відповідно. Фінал запланований на 14 жовтня. Олександр Мрозович у ритмі подій.